дня завжди було свято на великий період часу. Колись це був Новий рік. Це завжди був початок. 1 вересня був початок, але з реформою Петра І Новий рік був перенесений. Але 1 вересня завжди було певним вододілом. Хай сьогоднішній день буде вододілом початку передання знань. Я вам бажаю дуже адекватного і взаємного порозуміння викладачів і студентів, батьків і дітей. Бо передача знань – це не просто дарунок, це велика праця. Цими словами владика наставляв студентів та викладачів Вінницького соціально-економічного інституту Університету Україна. Цьогоріч він відкрив свої двері для більш як 1500 молодих людей. Першокурсники в День знань пройшли через традиційну посвяту. Одному з них вручили символічний студентський квиток, що передається новачкам з року в рік. Решта отримала традиційні. Після урочистої частини студенти разом з викладачами дискутували на тему «20 років незалежності України. Проблеми і перспективи». Ми говоримо про політичний устрій, просто економіки, реформи освіти, охорони здоров'я, культури і таке інше, всі галузі. Звичайно, це вимагає окремої, кожна тема окремої розмови, але фрагментарно ми на цю тему поговоримо протягом 2 годин. А потім всі наші групи розписані по музеях Вінниччини. Краєзнавчий, художній, Коцюбинського, Пирогова і таке інше, навіть військовий, для того, щоб наші студенти познайомилися з тим культурним надбанням, яке має Вінниччина. Яна Магаляс – одна з першокурсниць інституту. Дівчина з дитинства мріяла стати психологом. Каже, навчальний заклад для себе обирала ретельно. В результаті подала документи до соціально-економічного. Сьогодні не жалкує. Я прийшла сюди. Подивилась на цю атмосферу, на викладачів, познайомилась з майбутніми студентами цього вузу. Мені надзвичайно сподобалось, і я зупинилася саме на цьому вузі. Я з дитинства мрію допомагати маленьким дітям, в яких є проблеми, але вони не завжди можуть поговорити з своїми батьками. Тому я вирішила допомогти їм, в майбутньому допомагати. Оксана Вонсул в інституті вже 2-й рік. Пізнає тонкощі документознавства та інформаційної діяльності. Дівчина навчається у спецгрупі для слабочуючої молоді. Каже, жодного дискомфорту не відчуває до того, що тут знайшла вірних друзів і стала більш обізнаною. Я закінчила школу і думала, куди мені піти. Я поступила спочатку в училище. Навчалася 3 роки в училищі. Потім я думала, іти на роботу. Ні, але я хотіла більше дістати знань, тому вирішила поступити до університету. Я дуже рада, що поступила і не жалкую. Загалом в інституті навчається більше 20 студентів з особливими потребами. Він став єдиним в центральному та західному регіонах, де молодь з вадами слуху може здобути вищу освіту. В адміністрації навчального закладу набір спецгруп вважають соціальним проєктом, що повинен знайти підтримку в державі. А до того в інституті вирішили підтримувати власну новацію самотужки, збільшуючи кількість особливих студентів та перелік їхньої спеціалізації. Сьогодні в соціально-економічному готують фахівців для 9 сфер.